Всім привіт! Це 5 кроків від дивовижних і я, Аня Бабіно. І це значить, що сьогодні будемо робити щось корисне та прикольне для того, щоб змінити те, що тобі не подобається довкола. Якщо твоєму місту потрібен новий герой, якщо вдома є лопата, а навколо бракує зелені, то слухай уважно. Спецоперація «Рядовий Айланд». Поїхали! Це бред. Я живу у Запоріжжі, і у нас є певні проблеми з екологією. Ну, може, ви чули. Запоріжці хочуть бачити своє місто зеленішим, тому час від часу висаджують дерева. Але навіть таку благородну справу слід робити свідомо і дуже ретельно підготуватись, аби твоє дерево принесло користь, а не проблеми. Крок перший. Вибери місце. Перед тим, як бігти, рити ямки по всьому двору, визначся з локацією спецоперації. Я не пам'ятаю, що далі говорити. Так, не можна просто взяти і закопати саджанець будь-де. За ним потрібен догляд, принаймні перший час. Крім того, в містах є певні вимоги щодо розташування зелених насаджень. І біля тротуарів, історичних будинків та центральних вулиць вони найжорсткіші. Тому якщо ти новачок у садівництві, як я, то почни прокачувати свої скіли не десь на проспекті, а у дворах між будинками у своєму мікрорайоні. Коли ти вже остаточно визначився із локацією спецоперації, то обери бійця для вирощування. Не можна просто взяти і посадити посеред парку кіпарис або яблуню, тому що ти хочеш, як молодий Тарас Григорович, сидіти і писати під неї вірші. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. В місті має зберігатись певний принцип монокультурності. Ну, як мінімум, це красиво. Бажано, щоб поруч росли однакові дерева, тому що вони мають однакову форму крон. Якщо ти посадиш маленьке дерево в тіні великих дерев, то воно може бути чахлим або просто йому буде не вистачати сонечка. Просто подивись, які дерева ростуть довкола. Якщо у твоєму дворі дуже багато ялинок, лип або беріз, то, можливо, має сенс просто додати їм одного колегу. А ще можна посадити щось екзотичне та привабливе, щоб урізноманітнити природу довкола. Обов'язково подумай, що буде з деревом через місяць або через рік. Якщо посадиш, скажімо, яблуню або якесь інше плодове дерево, то усі ці плоди падатимуть на тротуар. А це мухи та антисанітарія. Крок третій. Купіть або викопайте рядового. Деревце можна недорого придбати в розсаднику або, наприклад, у дачників на ринку. Або можна викопати рядового у бабусі або десь у лісі. Я пішла в балку і знайшла такі чудові маленькі айланди, і вони прекрасно впишуться у сусідній двір. Ня-ня-ня, привіт! Головне – викопати дерево правильно та обережно. Дерево, погодіть. Спробуй копати так, щоб земляний ком був хоча б 50 сантиметрів в діаметрі. І будь обережний з коренями. Намагайся їх не пошкодити. Опа! Все, єсть. А ще можна отримати свій власний набір для посадки дуба через інтернет. 5 років тому Володимир Ора з Донеччини започаткував цікаву традицію – обмінюватись жолодями дубів із тими, хто хоче виростити нове велике дерево. Для того, щоб отримати набір, треба заповнити в інтернеті анкету і, якщо ти можеш, сплатити благодійний внесок громадській організації «Друге життя». Тобі поштою прийде цілий набір для посадки дубу, залишиться лише викопати ямку. Посилання на цей дубкросінг ми залишимо внизу під цим відео. Перейдемо ближче до діла. Я обрала Айланд. А доки я буду копати ямку, пиши у нас в коментарях, яке дерево ти вважаєш доцільніше саджати у місті. І ділись з нами своїм досвідом і отримай дивовижний блокнот. Ми вже готові, але залишилось найголовніше
Відстань між деревами має бути не менше 4 метрів. Якщо у твого дерева у великого буде крона розлога, то і всі 6. А ще зверни увагу на пори року та погоду. Хвойні дерева бажано садити з ранньої весни до квітня. А можна саджати дерева і восени. І що земля така хороша у вас во дворі. Тільки от один булижник. Ямку вирили, наливаємо в неї трішки води. Ну що, саджаємо нашого рядового в окоп. Бідняшка. І закопуємо. Ти мой малиш. Наш рядовий трішки постраждав під час зйомок, але сподіваємось, що йому стане краще з часом. Пів справи зроблено, але посадив і все, принцип не дуже відповідальний. Рідко хто догляне твого підопічного замість тебе. Хоча б 1 рік його треба регулярно поливати та доглядати за ним. Клянусь поливати тебе, як тільки зможу. Це треба робити 1 раз на тиждень. А якщо влітку спекотно, то краще 2. Пам'ятай, якщо ти подбаєш про свого зеленого друга, то він ще довгі роки буде тішити тебе та твоїх сусідів. Тримайся, рядовий Айланд. Це були дивовижні Аня та рядовий Айланд. Мегадяки за корисні поради арбористові Володимирові Ветроградському. Якщо ти не знаєш, то арборист – це людина, яка дбає та лікує рослини. Арборист. Тобто як ветеринар, тільки для рослин. Якщо маєш якісь питання щодо зелених друзів, то сміливо питайся в арбориста. Він поганого не порадить. Якщо це відео було корисним, став лайки, пиши нам в коментарях про свій фідбек та свій досвід і побачимось в наступних 5 кроках.